Оперативна інформація станом на 6 ранку 3 березня 2022 року щодо російського вторгнення. Триває 8-ма доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Окупаційні війська, не досягнувши успіху майже на всіх напрямках, на яких здійснювали просування вперед, знову вдалися до тактики нічних обстрілів житлових кварталів великих міст. Збройні сили України продовжують стійко боронити визначені рубежі та контратакувати і блокувати сили окупантів на різних напрямках. На Волинському напрямку противник продовжує проводити демонстраційні дії вздовж державного кордону. На Поліському напрямку ворог намагається проводити наступальні дії в районі населених пунктів Козаровичі, Вишгород, Фастів, Обухів. Відзначено подальше розгортання польових логістичних таборів у районах Бородянки, Катюжанки та Гавронщини. На Сіверському напрямку російські окупанти, не маючи успіху в українських містах Чернігів, Ніжин, Суми, Лебедин та Охтирка, уникаючи бойових зіткнень зі Збройними силами України, намагаються дістатися північних околиць Києва. Ворожі частини та підрозділи зосередилися в районах населених пунктів Баришівка, Нова Басань, Любич. Частиною сил до батальйонно-тактичної групи зі складу 200-ї окремої мотострілкової бригади 14-го армійського корпусу Північного флоту Збройних сил Російської Федерації, яка фактично втратила боєздатність, здійснює перегрупування та намагається наступати у напрямку на Бровари та Київ. На Слобожанському напрямку ворог проводить наступальну операцію в районах населених пунктів Золочів, Харків, Балаклія. Намагається продовжити наступ у напрямку Лозової. Катастрофічно потребує поповнення втраченої техніки та особового складу. На Донецькому напрямку окупанти зі складу 1-ї та 2-ї армійського корпусу за підтримки артилерії продовжують наступальні дії в райони населених пунктів Новий Айдар, Волноваха та Маріуполь. Головної мети щодо захоплення Маріуполя та виходу на адміністративний кордон Донецької та Луганської областей противник так і не досяг. На Таврійському напрямку противник не полишає спроб проведення наступальної операції. Після перегрупування та введення частини оперативних резервів зосередив основні зусилля на напрямку Миколаїв-Вознесенськ. В Чорноморській операційній зоні корабельні групи Чорноморського флоту продовжують вести вогонь по цивільних кораблях та захоплювати в полон моряків. Вперше російські військові злочинці визнали факт масової загибелі та поранень власних солдат. Під час чергового вечірнього брифінгу офіційний представник Російського міністерства оборони оприлюднив власну інформацію про втрати російських окупаційних військ в Україні – 498 загиблих та 1597 поранених. Частина сил противника продовжує дії в районах населених пунктів Енергодар, Василівка, Токмак, Новопетрівка. Після перегрупування та введення частини оперативних резервів зі складу 205-ї окремої мотострілецької бригади 49-ї загальновійськової армії Збройних сил РФ продовжує наступ з метою вийти на околиці Запоріжжя і Маріуполя. Для забезпечення подальшої висадки тактичного повітряного десанту зі складу 10-ї окремої бригади спеціального призначення Збройних сил Російської Федерації в район населеного пункту Баловне загарбник висадив малочисельний десант, який було знищено. В акваторії Чорного моря спостерігається рух десантного загону Чорноморського флоту РФ у складі 4 великих десантних кораблів у супроводженні 3 ракетних катерів у напрямку міста Одеса. Київ та інші міста України потерпають від ракетно-бомбових ударів противника. Соціальні мережі та відомі інформаційні ресурси практично в режимі реального часу починають коментувати наслідки вражень та точність попадання ворожих ракет. І про найголовніше – звертаємося до блогерів, експертів та звичайних учасників інтернет-спільноти. Ваша оперативна інформація може стати предметом зацікавленості російських артилеристів та навідників для подальшого коригування наступального пострілу ворога. Будьте обачливими при розповсюдженні інформації при обстрілі в режимі реального часу. Ворога деморалізовано, він продовжує нести втрати. Разом переможемо. Слава Україні!